У цьому випуску Техно Епік Новин розповім про нову соціальну мережу Threads. Ви дізнаєтеся про суперточну систему скидання з дронів від шведської компанії Rigitech, а також про те, як буде виглядати новий смартфон Nothing Phone 2 і коли його нарешті можна буде придбати. Мощуйтесь зручніше, далі буде цікавіше. Американська компанія Meta запустила нову соціальну мережу Threads. Виглядає це як симбіоз Twitter та Instagram. Можна публікувати повідомлення об'ємом до 500 символів максимально, ділитися фото і відео тривалістю до 5 хвилин. Threads доступний для завантаження у більш ніж 100 країнах, але поки що недоступний в ЄС через проблеми з регулюванням. За словами Марка Цукерберга, за перші 4 години після запуску платформи її завантажили понад 10 мільйонів разів. Проте, за прогнозами, через певний час кількість користувачів має сягнути більше мільярда людей. Для входу в Threads потрібно обліковий запис в Instagram. При цьому в новій соцмережі збережуться підписки на Instagram-профілі. Ім'я Instagram-користувача зберігається, але є можливість налаштувати профіль спеціально для Threads. Користувачі мають можливість контролювати, хто може згадувати їх у своїх постах та модерувати відповіді на повідомлення, що містить певні слова. Поки що система працює не зовсім добре. Перші користувачі повідомляють про проблему із завантаженням зображення. Meta не єдина компанія на ринку, яка вступила в конкуренцію із Twitter. Раніше вже з'являлися такі платформи, як Mastodon, Spill та Truth Social зі схожим функціоналом та завданнями. Але реальною загрозою компанії Маска вони не стали. За словами Цукерберга, дружня атмосфера, зрештою, стане ключем до успіху нової соцмережі. На це власник Твіттера Ілон Маск відповів: «Нападки з боку незнайомців у Твіттері краще за хибне щастя у показушному Інстаграмі». Конкуренти критикують нову соцмережу за великий обсяг даних користувачів, які Threads може збирати і використовувати. За даними Apple App Store, це можуть бути дані про здоров'я, фінанси та перегляди контенту, пов'язані з особистістю користувачів. Щодо наших співвітчизників, які вже випробували нову соцмережу, то вони відмітили, що якщо в ній опублікувати будь-який пост зі словом «русня», то твіт буде моментально видалено, а акаунт заблоковано. Ну от і скажіть, нащо воно нам таке потрібно? Яке у вас враження від нової соцмережі, розповідаєте в коментарях до цього відео. Швейцарська компанія Rigitech представила прототип удосконаленої системи скидання, яка продемонструвала точність та ефективність доставки, усуваючи необхідність посадки та зльоту. Планується, що система буде використовуватися для швидшого та точнішого транспортування деталей до морських вітряних електростанцій. Проте ми ж з вами чудово розуміємо, де і для чого ця технологія потрібніша. Айджер – найбільший безпілотник компанії на сьогоднішній день. Налаштований для роботи в нічний час і може працювати при швидкості вітру до 54 км на годину. Він може долати величезні відстані, що перевищують 100 км. Завдяки вражаючій здатності Айджер до точного скидання, гарантується точна доставка предметів у місця призначення, оптимізуючи операції та заощаджуючи дорогоцінний час. Надбудова прототип оснащена автоматичним з'єднувачем, який віддалено та автоматично активується Rig iCloud для звільнення модуля після досягнення його пункту призначення. Протягом усього проєкту Rig iTech та Holo виконали загалом 40 морських польотів з декількома автономними скиданнями корисного навантаження на вершину вітряної турбіни за вишки 95 метрів, розташований за 30 кілометрів від берега, з ймовірністю успіху 100%, незважаючи на складні вітрові умови. Залишилося буквально кілька днів до випуску нового смартфону Nothing Phone 2. І тепер ми нарешті можемо побачити, як він виглядатиме.
Насправді відмінності з функціоналом і дизайном минулої моделі небагато. Нарешті було розкрито його дизайн, щоб показати дуже схожий телефон із деякими явними змінами. Окрім заміни чорної задньої кришки старого телефону на сіру, найбільша зміна дизайну на Zenfone 2 стосується світлодіодів під задньою панелю. Вони все ще мають форму гліфа, але розділені на більшу кількість відрізків. Зокрема, на Zenfone 1 мав 12 світлодіодів на задній панелі, тоді як новий має 33. Ці світлодіоди можна запрограмувати за допомогою програмного забезпечення телефону. Вони будуть показувати зміну гучності динаміка смартфону. Також, якщо встановити таймер, то можна спостерігати, як смужка поступово темніє. Крім того, можна запрограмувати послідовний шаблон підсвічування як власну мелодію дзвінка. Як на мене, то виглядає дуже гарно, проте особисто для мене цього недостатньо, щоб спокусити на придбання цього смартфону. А як щодо вас? Обов'язково напишіть в коментарях. Наразі це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск очікуйте вже через тиждень, тому підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб не пропускати нове відео. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чінь!